починається загальнонаціональна хвилина мовчання. Державний прапор України підняти. Люди під синьо-жовтими прапорами захищають батьківщину. Дипломати під ними захищають батьківщину на всіх міжнародних площадках. Кожен з нас, дивлячись на прапор, відчуває гордість за те, що ми є українцем. Треба святкувати, пам'ятати тих, хто віддав життя, і вірити в те, що перемога буде за нами. Запрошуємо 80-ту окрему десантно-штурмову бригаду десантно-штурмових військ Збройних сил України. 4-та окрема механізована бригада імені короля Данила. 103-та окрема бригада сил територіальної оборони Збройних сил України. 125-та окрема бригада сил територіальної оборони Збройних сил України. 45-та окрема артилерійська бригада. 63-та окрема механізована бригада. 12-та окрема бригада армійської авіації імені генерала Корунжого Віктора Павленка. 16-та окрема бригада Як показує практика, на кожній звільненій території перше, що роблять, це піднімають державний прапор. Тому це дуже багато таких приємних і позитивних емоцій. Хотілося б побільше таких. І дуже сильно хотілося б, щоб в кожному нашому окупованому місці, врешті-решт, все ж таки піднявся наш державний прапор.